Так само під щільним вогнем Харківщина. Окупанти обстріляли Богодухівський район. Є загиблі і поранені, серед них діти. Знову була буремна ніч в самому обласному центрі. З нами на зв'язку наша кореспондентка Марія Малевська. Вітаю, Машо. Як у вас минула доба? І я знаю, що ви побували під Ізюмом. Наскільки там зараз інтенсивні бої? Таню, вітаю. Сьогодні в обід російське військо знову обстріляло Золочівську громаду. Вона прикордонна і щодня під вогнем окупантів. І майже щодня ми отримуємо звідти інформацію про поранених або загиблих тамтешніх мешканців. Сьогодні росіяни гатити почали близько пів на восьму ранку. Загинула 50-річна жінка. Молодий чоловік дістав поранення. І вже за кілька годин в обід окупанти обстріляли Золочів іще раз з урагану. Постраждала 13-річна дитина та 83-річна жінка. Тут, у Харкові, минулої ночі ми знову прокинулися від потужних вибухів. Я нарахувала 5. Чергові ракети прилетіли по місту за 10 хвилин до 3-ї ночі. Це знову були С-300. Дві ракети влучили у вищий навчальний заклад, пошкоджено корпуси. Постраждалих та загиблих, за даними облвійськадміністрації, немає. Нагадаю, що від початку літа не було ані ночі на Харківщині, щоб не прилетіло бодай однієї ракети з Білгорода. Слідчими зафіксовано більше ніж 5200 фактів обстрілів об'єктів інфраструктури міста Харкова. За кожним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу. Це порушення звичаїв ведення війни. Це йде такий ціленаправлений тероризм проти мирного населення України в цілому, не тільки Харкова. І саме проти цивільних дуже хочеться людей залякати, щоб вони, може, якимось чином впливали на чинну владу і, може, пішли, щоб влада пішла на якісь умови Росії. Але, безумовно, як ви знаєте, ми будемо стояти, в усякому разі, Харків ніхто нікому не здасть. Упевненості у тому, що Харків окупантам не взяти, навіть коли він ось такий, як сьогодні, потрощений, знесилений обстрілами та недосипом через російські ракети по ночах, мені особисто дає те, що я бачу на передових позиціях українського війська. Ми напередодні побували на одному з бойових виїздів разом із танкістами. Зараз і ви матимете змогу побачити, як вони працюють. Далі наш спеціальний репортаж про те, як українські танкісти вибивають росіяни з бліндажів на Ізюмському напрямку. За кермом герой України Сергій Пономаренко. Його хлопці на танках попереду. Вирушають на бойовий виїзд. Таких за день у них по кілька. Найвищу нагороду Сергій отримав у березні за бій, коли їм вдалося знищити 9 ворожих танків. Це вже межа Харківщини та Донеччини. Працюватимуть танкісти зараз на відстань 8-10 кілометрів і битимуть по ворожих бліндажах. Давай! Готовності постріл. Готовності постріл. Перший пішов. Приход. 39-й день народження Сергій Пономаренко зустрів, вибиваючи окупантів тут, на Ізюмському напрямку. Андрій, да. 4 без команди. Працюємо. Війна для нього, менеджера великої мережі супермаркетів, почалася 14-го. З фронту Сергій повернувся восени 21-го, але щойно сталося повномасштабне вторгнення. Зібрав команду найвмотивованіших і знову рушив на схід. Великої там якоїсь такої разючої різниці не бачу. Били в 14-му, будемо бити зараз. Те, що вони трохи підло і зненацька напали, і дуже великими силами, і щось там їм на перших етапах вдалося, ну то хай потішиться, те максимум, на що вони були здатні, більше їм нічого не вдасться. Замість танкового шолому – вакуумні AirPods. Так виглядають танкісти на сучасній війні. Навушники і захист вух – бо гучно, і зв'язок із аеророзвідкою та піхотою. Все по плану, Роман? Все по плану. Смерть ворогам. Ром, в малій комішевахі 4 москальських танка. Супер. Їдем? Їдем. Погнали. Тільки з музикою, дискотека. З екіпажами. Я їм іду дискотека, щоб було. Зіпи їх, так? Зіпи. Другі цілі готові. Готові? Так. Давай.
Постріл! Нам говорять от координати і... Це у вас координати, вибачте, на руці, оце ручкою там малюють. Ну, буде говорити по планшету, але це я такий, в мене чорновик такий. Ми вводимо і б'ємо. Давай, готовності постріл. Якби не ваш підрозділ, який зараз населений пункт був би окупований? Ох, це складно сказати. Ви ж так не люблю хвалитися, капець просто. Павло має власну маркетингову агенцію. Танка вперше побачив на полігоні 26 лютого. Я, напевно, не пам'ятаю ні одного бою, щоб ми виходили в рівний бій. Завжди техніка противника переважала. Зі свого тішуся, гружуся, в одному бою знищив 3 танки. Спокійні, здається, навіть розслаблені, і з музикою вибивають росіяни з бліндажів. Це означає, що на ворожі позиції після цього зможе зайти наша піхота, тобто просунутися. Коли відпрацювали по лісі, російська піхота вибігла на відкриту місцевість, і кілька пострілів, і майже взвода піхоти не було, підтверджено було. Тобто кілька бліндажів вскрили. Да-да, на фугасі я виковирююсь під землі. До пострілу готові. Сергій дуже любить шахи і часто порівнює їх із війною. Мовляв, війна – це не перестріляти одне одного, а переграти, передбачити. Будь-кого можна передбачити. Ну і якщо я стою зараз перед вами, то я думаю, що поки що вдається. І сподіваюся, що і надалі все буде вдаватися ще краще і краще. Дуже класно лягло. Три постріли, не вложимося, не вложимося. Все, роботу закінчив. Дякую за співпрацю, панове. До зв'язку. Абдулла, поджигай. Абдулла, поджигай. За координатами влучили чітко. Виїзд був успішний. Танкісти згортаються і їдуть на інші позиції. Чи завжди ви ось так під музику працюєте? Завжди. Яка? Репертуар який? Різний репертуар. А чому завжди під музику? Кажуть, що ти ж під музику не чуєш, коли по тобі стріляють. Я кажу так, якщо по мені, то ти його все одно не почуєш. А якщо ти його чуєш, то воно не по тобі. То навіщо його слухати? Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.